Доброго ранку, у студії Анастасія Бачук. Троє озброєних чоловіків у масках відібрали 70 тисяч доларів США у валютника. Сталося це близько 6-ї вечора учора. Про це повідомив керівник прес-служби Нацполіції області Антон Крук. Попередньо відомо, що 50-річний рівнянин разом із 27-річним сином на власному автомобілі зупинився у дворі будинку на вулиці Набережна. Там їх заблокувало авто Audi сірого кольору. Троє невідомих відкрили дверцята, почали погрожувати чоловікам пістолетом. Нападники забрали дві сумки, у яких, зі слів валютника, були гроші. У поліції розпочали досудове розслідування. Попередньо кваліфікують розбій, спрямований на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах. Правоохоронці вели на Рівненщині оперативний план «Перехват». Перевірити вміст шкідливих речовин у викидах, які здійснює завод металевих виробів у Сарнах, вимагає депутат Сарненської міської ради Євген Криницький та представники громадської організації «Громада забезпечення умови життя». Вони звернулись до членів екологічної комісії обласної ради. На засідання депутат не з'явився, приїхав заступник громадської організації Євген Марчак, який також входить до складу спеціально створеної комісії при Сарненській міській раді, що має вирішити суперечку між жителями та представниками заводу. Всі спроби налаштуватись з заводом, щоб отримати від них якусь інформацію, вони хваляться, що в них своя лабораторія. Покажіть. Знаєте, як мені одна жіночка сказала, перед тим, як запускається завод на працю, значить, у мене собака рветься з цепу, я, каже, її відв'язую, вона біжить в коридор, сідає і сидить. Вона не хоче бути на вулиці. Тварини, знаєте, вони якось більш чутливі до цього впливу. А предоставити інформацію якусь від заводу неможливо. На засідання екологічної комісії приїхав заступник генерального директора Сарненського заводу металевих виробів Вадим Івашко. Депутатам він передав документи, які стосуються діяльності підприємства та вимірів вмісту шкідливих речовин у викидах. Наше підприємство не виробляє цин. Дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Це 9-й пункт. Дозвіл у нас є. Датується дозвіл 13.08.2018 року. Дозвіл на 10 років отриманий. Було до нас звернення в комісію депутата міської ради Криницького і громадської організації. Відповідно, ми відреагували, виїхали на місце, подивилися діяльність, ознайомилися з діяльністю заводу металевих виробів. І запросили там певні документи, внесли свої рекомендації щодо діяльності цього заводу. І далі, скажімо так, розбираємося з цим питанням. У Рівному оголосили додатковий тендер на дорожню розмітку. Інформація про це з'явилась на сайті електронних закупівель «Прозоро». Згідно із даними, управління житлово-комунального господарства за ці послуги готове заплатити 270 тисяч гривень з міського бюджету. Як пояснив нам голова тендерного комітету, заступник начальника управління ЖКГ Володимир Лапюк, на додаткову осьову розмітку кількох вулиць мають спрямувати гроші, які лишились після попередніх торгів. Переможці на онлайн-аукціоні визначатимуть через тиждень. В умовах тендеру прописано, що виконати замовлення він повинен до 31 грудня. Оголосили закупівлі на нанесення дорожньої розмітки на зекономлені кошти. Такі вулиці будуть зроблені як Костромська, Янкоминатівська, Дундича. Нагадаємо, цього року у Рівному із міського бюджету на розмітку вже виділяли 1,5 мільйона гривень. Під час тендеру переможець фірма із Клевені погодився виконати роботи за приблизно 1 100 000 гривень. За ці гроші нанесли фарбу та пластикові зебри на 55 вулицях. Як повідомив нам заступник начальника управління ЖКГ Володимир Лапюк, претензій до роботи клевенців вони не мали і гроші за надані послуги заплатили.
Остаточно завершити ремонт шляхопроводу через залізничні колії на вулиці Суворова у Сарнах планують наприкінці жовтня. Про це повідомив директор товариства «Європлюсбуд», яке є генеральним підрядником робіт, Віталій Мирець. За його словами, виконання бетонних робіт з технологічних причин затягнулося і тому не вдалося відкрити проїзд на День Незалежності, як це анонсували. Нині на мосту, який з'єднує дві частини Сарн, завершують бетонування, встановлюють огорожу та готують до вкладання асфальту. Замовником ремонту є служба автомобільних доріг в області. Його вартість – 9 мільйонів гривень. Слідуючий етап – влаштування асфальтобетонного покриття. Я думаю, десь з 12-13 числа ми почнемо, до 15 числа проїзд автомобільного транспорту і пішохідного руху ми пустимо. Остаточно зробимо до кінця жовтня. Тобто вже повністю в моноліті це всі відкоси, покрасяться балки, відремонтуються, покрасяться балки. Тобто повністю здамо в експлуатацію. Художниця Ольга Шершун презентує сьогодні в обласній бібліотеці свою виставку живопису. Картини написані маслом. Експозицію можна побачити у відділі мистецтв, який розташований на третьому поверсі закладу. Початок презентації о 15-й годині. Наразі у мене все. Я передаю слово своїм колегам Івану Трофимчуку та Юлії Корецькій.